роти потрапляє незареєстрована зброя протягом місяця добровільної здачі. Далі у випуску – бібліокафе, творчі зустрічі та навчальні курси для пенсіонерів. У Миколаївській бібліотеці презентували новий соціальний проєкт. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині триває місячник добровільної здачі зброї. В науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі розповіли та показали, що роблять зі зброєю після її добровільної здачі. З початку місячника на Миколаївщині здали понад 170 одиниць незареєстрованої зброї різних типів. Це мисливські рушниці, карабіни, газові та травматичні пістолети. З відділів та відділень поліції її направляють до експертно-криміналістичного центру. Після низки процедур є можливість зареєструвати цю зброю. Принесли ружьо, ми його прослідували. Принесли рушницю, ми її дослідили, порівняли з відповідною моделлю. Сказали за придатність її до стрільби, якщо це питання цікавить ініціатора. Ну і, власне, даємо висновок. Тобто, чи є цей об'єкт вогнепальною зброєю, якою саме, її придатність до стрільби. І якщо ініціатора цікавить спосіб виготовлення, про це теж вказуємо. Відстрілюють зброю тут же для перевірки по обласній та центральній гільзотеці на причетність зброї до злочинів. В сканер вставляють кулі та гільзи, їх сканує прибор. І потім всі ось в цих шафах, кулі, гільзи, ми можемо шукати зброю. І потім це все буде в загальній базі. В кожному місті буде такий апарат. І ми можемо, наприклад, зайти у Львівську область, подивитися, що там, чи є слід, що зброя там проходила. Об'єкт, і там стоїть оптика, лазер, і вони, совместно світом сканірують, і от одну гільзу, як говорить, один об'єкт, там, допустим, 125 тисяч фотографій. Відстрілюють зброю в спеціальному гідравлічному кулевловлювачі. Наш сотрудник встає, надіває наушники. Наш співробітник стає, одягає наушники, ось тут окуляри, все як треба, респіратор. І він стріляє під кутом в воду. Гільзи падають на сітку, ось сюди. Експерт відстріляв, три контрольних відстрілу зробив, записує в конверт і йде, виймає кулі. Якщо бажаючих зареєструвати зброю немає, на неї чекає інший шлях. Коли оружие прийшло, вже на... Определення, скажімо, коли зброя надійшла на визначення, чи є вона вогнепальною, визначення якої марки та моделі і способу виготовлення та придатності до стрільби. Але в подальшому, вже знищення, в цьому випадку обов'язковий відстріл зброї. Ми її перевіряємо по центральній та обласній гізотеці. І тоді, якщо збігів немає, ця зброя ніде ніколи не стріляла. Ми її відправляємо ініціатору, а ініціатор вже знищує. Місячник добровольної здачі незареєстрованої зброї триватиме до 30 квітня. Громадяни, які принесуть її до поліції до цієї дати, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Усі кольори життя у бібліотеці. Соціальний проєкт із такою назвою презентували співробітники Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера і Віктора Хоменка. Спочатку я водила сюди своїх внуків. Водила одного, водила другого, а потім і сама. Приходжу, питаю, стоїть у нас якраз викладач. Я не знала, що це не вона. А у вас немає курсів для пенсіонерів? Так, 73-річна Валентина Орлова розпочала ходити до дитячої бібліотеки. Спочатку курси комп'ютерної грамотності, тепер новий проєкт для людей похилого віку. Коли людина виходить на пенсію, часто постає таке питання, як реалізувати себе у соціумі, з ким спілкуватися, як знайти друзів, де їх знайти. І наш проєкт для того, щоб люди могли знайти тут собі друзів, спілкуватися, ми їх будемо навчати комп'ютерної грамотності, будуть різні творчі зустрічі, будуть різні бібліокафе, спілкування. Першу зустріч учасників проєкту організували у форматі бібліокафе. Під чашку чаю пенсіонери спілкувались та слухали пісні. Много лет славний город наш був, скільки в бурні води когда-то. Славний хом кораблей проводив.
До участі у проєкті записалось 20 пенсіонерів, серед них і 70-річна Людмила Півень. Каже, до бібліотеки навідується часто. Ви знаєте, бібліотека дитяча, але тут є багато цікавих книжок, не тільки дитячих. Дуже багатий у них книжковий фонд і багато різних книжок. Тому цікаво людям, які люблять читати, то цікаво бути тут. Всім треба людям, особливо нашого віку, крім того, що ми багато нового знаємо, ще й спілкування ж багато значить. Соціальний проєкт відбуватиметься у рамках стратегії розвитку сучасної бібліотеки. Сьогодні бібліотека – це не просто книгохранилище. Сьогодні бібліотека – це не просто книгосховище, сьогодні це культурно-соціальний центр. У бібліотеці відбувається дуже багато різних заходів. Бібліотека має дуже багаті книжкові фонди на різних носіях. Ну і до нас приходять різні категорії містян різної вікової категорії. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. А у нашій ранковій студії на вас вже чекають мої колеги Тетяна Макушева та Ірина Федоровська. Залишайтеся з нами.